Вас вітає погода на Сімоні. Дізнаємось про температуру за вікном 25 травня у вівторок. Синоптичний вівторок відсуне дощовий циклон з України. Дощі місцями пройдуть в західних областях. Температура повітря впродовж 25 травня коливатиметься в комфортних межах 20-25 із плюсом. На заході України в Закарпатті хмарна погода буде триматись до самого вечора. У другій половині дня очікується дрібний дощ – 25 вище нуля. У північних областях плюс 24. Протягом усього дня буде триматись хмарна погода без опадів. У південних областях 21-25 вище нуля. Вдень ненадовго небо стане ясним, але ближче до вечора його знову затягнуть ранкові хмари. У східних областях плюс 23. З самого ранку небо вкриється хмарами, які протримуються до кінця дня. Опадів не буде. В центральних областях плюс 22. Перша половина дня буде ясною, після обіду з'являться хмари. 25 травня до вечора хмари, що панували в небі у Києві, весь день заберуться геть. Без опадів в столиці України. Плюс 11 вночі і вдень 21 градус тепла. 25 травня хмарна погода протримається у Харкові весь ранок та день. Ввечері небо проясниться. Опадів не очікується, плюс 14 вночі і до 23 градусів прогріється повітря в день. Вітер північно-східний слабкий. В Харківській області у вівторок мінлива хмарність. Вночі місцями пройде невеликий дощ. Від 13 до 25 градусів протягом доби. В давні часи помітили, якщо на Епіфанії ранок у червоному кожусі, червоне небо під час сходу сонця, літо буде сухим, пожежонебезпечним. За місячним календарем найсильніший і потужний день місяця. Він визнан одним із найщасливіших. Це час найбільш активних і рішучих дій. Вдалий для старту будь-якої важливої справи. Підвищена робоча активність в цей місячний день дуже корисна. Психіка в цей період перевантажена, можливі перепади настрою. Якщо у вас поганий настрій, займіться спортом. Забезпечте собі хороше фізичне навантаження. Скиньте стрес. Смуток, поганий настрій, женіть геть, не замислюючись. І займайтесь справою. Погода на Сімоні бажає гарних прогнозів, здоров'я та злагоди в родинах.